чи то 26-го, чи 7-го, я не пам'ятаю, лютого, він в 6 годин ранку дзвонить: «Мама, я живий! Мама, я живий!» Мене те насторожило. В них на КПП в президентській бригаді напали, розстріляли хлопців. Він казав, що я цілу ніч у воді в підвалі лежав і відстрілювався. Мені кинули автомата і сказали стояти. Щодня свій ранок Тетяна Павлюк розпочинає з кладовища, де рік тому поховала наймолодшого сина, котрий загинув на війні. Початок повномасштабного вторгнення застав жінку за кордоном. Ми були з чоловіком в Чехії, 24-го застала, позвонив старший син, війна. Ми знали, що наш Яричок служить просто в армії, як солдат строкової служби. Дуже хвилювалися за нього, але він писав мені: «Мамо, все добре», або кидав плюсик. Жінка каже, син всіляко намагався відмовити батьків від повернення в Україну. Я хотіла їхати додому, чоловік рвався також додому. Але Ярик сказав: «Не вздумайте, я не витримаю, якщо, не дай Бог, ви загинете тут». От він так все казав: «Мамо, не вздумай, доки я тобі не скажу, до тих пір ти не можеш приїхати». 5 травня минулого року жінка все ж повернулася додому. Ярославу, аби заспокоїти, пояснила, що везе йому автівку і її необхідно розмитнити. Юнак зрадів, пригадує жінка. Ми йому гнали машину, я кидала машину, я хотіла його цим взяти, що я жену тобі машину, я мушу приїхати. Ми йому купили Ауді, ми скинули йому фотки, він каже: «Ляля, буду ганяти, прийду». Але не довелось. Уже 11 травня солдат Ярослав з позивним «Архангел» поповнив лави Небесного легіону. 11 травня він мені написав 10:26: «Мамо, я тебе пізніше наберу, напишу, я буду міняти сцеплення». Ну, то неправда, він не міняв ніякого сцеплення. І в 11:45 я набираю, він відсутній. І так і в нього часи 11:47 зупинились на руці. І я запиталася, так, то було розстріл 11:47. Вони в Харкові, в Дергачівському районі, село Питомник. Його розстріляли з 10 метрів, з крупнокаліберного. Неозгорені ладошечки були. Но він був як живий. Одразу після загибелі сина мати вирішила мобілізуватись до війська, щоб мати можливість помститися загарбникам. Скоро буде рік. Після Ярика, через місяць, я вже була в частині. Навіть раніше, я 6 червня вже була в частині. Чоловік, він знав, що мене ніхто не зупинить. І сини мене не зупиняли. Мене ніхто не зупинить. Жінка має ще двох старших синів. У мене є старший син, який також військовий і в гарячих, найгарячіших буває, але не можу сказати, бо то є. І середній син, він на групі, він рвався: «Я піду мститися, я піду, я не можу». Ярик дуже жалів Вадима, тому що Вадим між ними був хворий неодноразово, Ярічок в лікарні з ним лежав. У пам'ять про полеглого сина Тетяна ініціювала перейменування вулиці на його честь у рідному селі. Буде вулиця Ярослава Білоуса. Пішла я в селищну раду, вони сказали, пані Алла сказала, буде сесія, тоді буде перейменована вулиця, тому що сесія ж не кожен тиждень. Перейменували. Вулиця Ярослава Білоуса, тому що він там ходив, він там жив. Тетяна ділиться найпершим, що зробить після перемоги. Якщо не буде вже окупантів нас, зразу ж вирушаю, де дитина загинула, де його останній подих, де те місце, щоб я впала на те місце, розпитатися людей, подивитися, поставити там хоч якусь пам'яточку. І дуже хочу. Я дуже хочу, щоб перемога вже була. Дуже хочу. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.